Слава Ісусу Христу! Праздник Успіння Богородиці за григоріанським стилем. Наше життя, наше з вами життя як християн, завжди вимірюється у тому, які наші взаємини з Ісусом Христом. Коли ми говоримо про взаємини, це не означає, що лише наші, а відношення Ісуса Христа до нас і наше відношення до Нього. Це дуже важливо. Всі наші до кінця взаємини і все, що буде мати чи не буде мати зміст, сенс продовження, залежить від того, що Він думає, хоче від мене, що Він, як Він відноситься до мене і як я до Нього відношуся. Богородиці з Ісусом Христом особливі відносини. Вони тут. Їхні взаємини є близькими. Але треба трошки проаналізувати, а якими взаємини є Богородиці Ісуса Христа. У неї, як у мами, як у матері, відносини. Ну, які у матері відносини? Ну, найкращі. Близькі, вона його тримає на руках. А у нього які відносини до неї? Які відносини? Яке відношення Ісуса Христа до Богородиці? Треба йти до першоджерела. Коли ми йдемо до першоджерела і читаємо Євангелія, то ми трошки спантеличені, а можливо і дуже здивовані. Є прямі цитати у Євангеліях, які безпосередньо стосуються Ісуса Христа, який промовляє до мами, говорить до своїх батьків. Ну і перший раз ми знаходимо, коли він, то що він там плакав, євангелисти не записали, скільки плакав, скільки, як діти це співають малими. Але коли він має 12 років і загубився у Єрусалимі або залишився, а батьки його через 3 дні знаходять, там є цитата, що, що ти нам зробив? Ми з батьком переживали, де ти був, що говорить Ісус Христос. Йой, вибачайте. Ні, він не вибачається, каже, ви не знаєте, що я маю бути в справах мого батька, ви не знаєте, що маю бути в справах мого отця, ви собі думаєте, ну то такий собі підліток, та й відразу відрубав, сказав, що він має робити, чекаємо, нехай він підросте. Він там скаже, так як має правильний син сказати своїй мамі. І ми потім знаходимо Кану Галилейську. І перша цитата записана в Євангеліях. Іваном Богословом, яку Христос вертає до своєї мами, коли вона каже, вина не мають, треба би їх виручити. Що він каже, що мені і тобі, жінко, моя година ще не прийшла. Ну, це вже нас має насторожити. Ніяких, розумієте, якихось таких теплих відносин, мамочко, почекай, знаєш, я ще не готовий, або в мене ще не та година. Ні, що мені, тобі, жінко? Ну і ми чекаємо, можливо, потім десь уже буде якесь таке, щось сентиментальне. Одного разу, коли він проповідує, великий натовп людей приходять і кажуть, мати твоя прийшла, брати твої тут. Думаю собі, ну зараз радуюся, мамочко, ти прийшла, як добре. «Хто моя мати? Хто мої брати?» – каже Ісус Христос. Ті, які слухають Слово Боже і виконують Його, ті, що виконують Божу волю. Ну і потім останні слова, знову ж таки, цитата звернення до матері при Христі і до Івана Богослова. «Жінко, коли Христос помирає, ось син твій, мати, це твій син, сину, це твоя мати. Дуже коротко. І навіть не каже мати, а каже жінко. Браття, сестри, коли ми прочитаємо Євангелія, і коли ми опремося на те, що описано у Євангеліях, яке відношення Ісуса Христа до матері, ми дійдемо до висновку, що це відношення, ну, принаймні, дуже стримане. Дуже стримане. Воно повне дистанції. Але те, що записано в Євангелії,
тим не вичерпується відношення Божого Сина до своєї матері і до нас. Далі є продовження. Далі є продовження у діяннях апостольських і у традиції. І повз нашу увагу проходить деколи один дуже-дуже важливий момент, який описаний у діяннях апостольських. Діяння апостольські приблизно у середині книги описують дуже поважну і дуже важливу подію, яка є важлива для нас з вами і особливо для нас як церковних людей. У Єрусалимі приблизно 50-го року відбувається перший апостольський собор. Апостоли вперше всі сходяться, аби зібратися і щось вирішувати. Для нас це важливо, тому що апостоли найперше, що зібралися, вони щось вирішували, показали єдність, показали приклад і вирішили одну дуже важливу стратегічну річ, як треба йти до поганських народів, не треба їх заставляти всього дотримувати, що дотримуються євреї, ізраїльтяни, а треба йти із Євангелієм до поган, з Євангелієм для поган. Так його названо потім, згодом. І якраз у цей момент, коли усі апостоли, ну, крім одного, Томи, який запізнюється, приходить завершення земного життя Богородиці. І це, що ми так, на що ми дивимося, співпадіння, це не просто співпадіння, це Божа воля, аби повнота церкви, коли всі апостоли є разом, вони зробили чин погребіння Богородиці, але ще цим все не вирішено. Запізнившися, Тома приходить, каже, я хочу з нею попрощатися, відкривають гріб, а він пустий. І стається чудо, і всі з апостолів, розійшовшися, і з такими, ми би собі сьогодні сказали, з актами собору, розійшлися із цим свіжим чудом. Син зібрав усю церкву на похорон своєї мами, і син забрав свою маму, і апостоли це побачили. Браті, сестри, всіх апостолів ми знаємо, де є гроби, є їх мощі, де суть мощі Богородиці? Їх нема, бо її нема. Він її забрав. І тут видно відношення сина до своєї мами. Ну, давайте будемо справедливими і чесними. Чи ми завжди в усіх періодах нашого життя відчували дуже сентиментальне, близьке відношення Господа до нас? Майже кожен із нас, а особливо, коли було тяжко, а сьогодні дуже багатьом людям тяжко, і особливо, коли почалася війна, багато людей зневірилися, та як то Бог таке допустив? Ми відчули якусь дистанцію від Господа Бога, від Його Сина, від Божого Сина. Ну та як таке, браті, сестри? Відношення Ісуса Христа до нас таке дуже справедливе, дуже стримане, дуже виважене, як відношення до Богородиці. Але його в дійсності видно об'єктивно у самому кінці. Ну і реакція апостолів на той похорон і на небо взяття, яка була? Вау! Браті, сестри, нас усіх чекає здивування, бо Бог виявляє свою милість у кінці. І свої найглибші сентименти він виявляє у логічному завершенні, аби було логічне продовження. Я би хотів, аби ми сьогодні помолилися, опираючися не на слова якогось проповідника, а на слова Євангелія. Дуже стримані між двома, які дуже люблять одне одного. І аби ми не мали сумнів, що Бог нас любить, і молилися сьогодні за тих, які відчувають дистанцію і не відчувають якусь дуже велику опіку Господа Бога у часи випробовувань. І молимося за те, аби в кінці кожен прожив із нас, як християнин, то, що прожила християнка номер один. Дуже виважений, але дуже глибокий
і беззаперечно потрібний нам тріумф. Участь Бога у нашій остаточній долі. І нехай так буде. Амінь.